Микита Сторчай нещодавно повернувся з Києва і зрозумів, у Запоріжжі йому не вистачає творчого спілкування з однодумцями. За фахом дизайнер хлопець кожного дня створює щось нове. Наклейки розробив для замовника. Наклейки можна випустити і самому, бо це не так дорого. І взагалі, як така творча діяльність, вона може бути досить доступною. Поділитися досвідом і розповісти іншим, як це зробити, бажання є. А заразом і самому отримати цікаві поради та ідеї від інших. Для цього Микита створив арт-нетворкінг. Арт-нетворкінг – це подія, де люди приходять, спілкуються, знайомляться і просто малюють. Сама цінність цієї зустрічі – це в тому, в соціальних зв'язках між людьми. Тому що особливо в часи пандемії дуже важко знайти таких однодумців людей, з якими можна буде потім і дружити, і спілкуватися, або працювати, і вчитись. І саме арт-нетворкінг може надати таку змогу. Бажання творити та відкритість до нового – ось і все, що потрібно, аби бути учасником такої зустрічі, каже Микита. Так Богдан створює вироби з глини та навчає гончарству інших. Сюди прийшов за натхненням. В цілому мене надихають люди по життю. І коли я бачу, що вони малюють, щось роблять, це мене надихає робити ще щось. Тема малювання вільна. На папері хтось зображає графічні малюнки, хтось – літери. І якщо навичок у мистецтві поки недостатньо, можна знайти те, що допоможе їх розвинути. Такі книжечки, вони дають натхнення. Тобто тут є приклади, як можна намалювати, наприклад, абстракцію. Ще можна приносити з собою, наприклад, картини або малюнки по номерам. Кожна людина творча, переконаний Микита. А такі зустрічі – це процес, коли ти досліджуєш те, що тобі цікаво. Так Єлизавета прийшла не просто малювати, а й відволіктись від буденних справ. Я нещодавно почула про такий напрямок, як нейрографіка. Ось це коли ти спочатку малюєш різкі якісь лінії, а потім намагаєшся їх згладити плавними лініями. І далі ти просто береш і замальовуєш усе різними-різними кольорами, які тобі подобаються. Це допомагає сконцентруватися, позбавитися якогось стресу, хоча б ненадовго, поки ти малюєш. І деякі люди говорять, що це допомагає їм прийти до якоїсь ідеї. Такі зустрічі Микита планує продовжувати і надалі, аби надихати та допомагати втілювати цікаві ідеї. Дату наступного нетворкінгу можна дізнатись на сторінці Микити у соціальних мережах. Карина Тімко, Дмитро Сахно, ТВ5.